Пізно ввечері, в п'ятницю 17 лютого, Покровськ знову здригнувся від російських ракет. Два влучання зафіксовано у центральній частині міста. Це було дві ракети С-300. Повністю знешкоджено приватний будинок. Також пострадали три будівлі освіти нашої. Це вікна, двері. Але дякувати Богу, що це обійшлося без жертв. Такі великі руйнування, але без жертв. Над ліквідацією наслідків прильоту всі вихідні працювали рятувальники та комунальники. ДСНСники займались демонтажем навислих аварійних будівельних конструкцій. Їх прибрано понад 40 тонн. Комунальники лагодили розбиті будівлі. Практично вже завершені роботи по ремонту покрівель поруч приватних будинків, які біля того зруйнованого будинку. Також позабивали вже вікна і позакривали вікна в наших трьох навчальних закладах. Для ліквідації наслідків обстрілу місто виділило будівельні матеріали. По 100 листів шиферу та ОСБ і 200 квадратних метрів плівки.